Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна і я, Ксенія Аликанкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України зараз і відбудувати державу після перемоги, бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Олександр Салантай. Він є експертом з місцевого розвитку і керівником громадської організації «Агенція відновлення та розвитку». Вітаю. Вітаю, доброго дня. Дякую, що запросили. Хочу почати з такого загального питання. На якому етапі зараз знаходиться реформа децентралізації? Чи не поставлена вона на паузу через війну? Ну, війна – шкідник і перешкоджувач всьому і всього. Життю і всім, мабуть, реформам. Реформі децентралізації також. Очевидно, що багато процесів війна централізовує. І виходить, що одночасно війна породжує процеси централізації в умовах необхідності збереження децентралізації. Чому необхідності? Перший етап, власне, широкомасштабного вторгнення показав, що одна з причин, чому агресія захлинулася в масштабному величезному своєму просторі на півночі, на сході України, та й на півдні багато де, це децентралізація. Тобто виходить так, що кожна громада стала бойовою стійкою одиницею, і місцеве самоврядування стало однією з частин стійкості, однією з частин фронту. І з одного боку це все доводить про необхідність зберегти місцеве самоврядування і необхідність, навпаки, навіть наростити децентралізацію, посилити громади. Але з іншого боку, війна сама по собі природнім шляхом породжує централізовані тенденції, наприклад, необхідність управляти централізовано, або, наприклад, банально питання грошей. Грошей для того, щоб фінансувати армію. Централізувати всі фінансові процеси, щоб закрити необхідність фінансувати потреби Збройних сил. І виходить, що є така суміш необхідності робити децентралізацію і необхідності робити централізацію. Все це породило обговорення, яка ж буде децентралізація на цьому етапі, і наслідком цього навіть є юридичні зміни, зокрема там на рівні уряду постанова про план реформи органів місцевого самоврядування на цьому етапі. А загалом можна сказати так, що реформу децентралізації доведеться робити навіть в умовах воєнного стану, але просто певні речі в умовах воєнного стану відкладені на момент його завершення. Наприклад, якщо це стосується питання вдосконалення Конституції, які були відсутні навіть до широкомасштабного вторгнення, то все це можливо робити лише, коли воєнний стан буде знятий. А якщо ми говоримо, наприклад, про питання посилення спроможності органів місцевого самоврядування, то це можна робити навіть в умовах воєнного стану. Тобто є речі, наприклад, закон про службу в органах місцевого самоврядування був прийнятий вже в умовах воєнного стану. Тобто і таких дуже багато прикладів є, коли можна ухвалювати певні закони, там про місцеву демократію, наприклад. От, коли навпаки є навіть кращі умови в умовах воєнного стану, для того, щоб підняти ці чи інші питання, бо гостро відчувається в умовах воєнного стану дефіцит. Але є певні речі, які навіть з юридичної точки зору неможливо реалізувати, поки воєнний стан. Я якраз хотіла вас спитати, ви сказали, що саме спроможність місцевої влади, зокрема, допомогла зупинити навалу Росії. Як зараз, чи відчуває місцева влада достатньо спроможних співробітників, чиновників? І до цього ж питання, я бачила, що нещодавно була постанова Кабінету міністрів про те, що буде такий безперервний професійний розвиток для чиновників, що вони кожен рік мають отримувати, здається, якісь бали, проходити тренінги. Чи допоможе це наростити спроможність на місцях? Ну, станом на сьогодні проблема дуже гостра, величезна кількість дефіциту кадрів, величезна кількість вакансій в місцевому самоврядуванні. Туди це посилило не тільки питання воєнного стану і еміграції людей, зміни роботи, мобілізації людей, але, наприклад, зараз зміна правил бронювання, це теж впливає. А перед цим зміна правил фінансування і взагалі дефіцит місцевих бюджетів у великій мірі, а також те, що люди багато бідують, живуть важко, немає можливості сильно підвищувати зарплату, та і грошей немає з чого підвищувати. Цю зарплату у великій кількості сільських, селищних, міських рад. Тому там така величезна кількість набутих давно проблем, отриманих нових проблем, призводить до того, що є проблеми із спроможністю місцевого самоврядування бути учасниками найзапитуваніших питань, які трендів, хвиль, які йдуть Україною. Наприклад, якщо там до воєнного стану ми могли порівняти. От, наприклад, прийшов коронавірус. Наскільки сільські, селищні, міські ради спроможні організувати всі необхідні роботи, починаючи там від
життя в умовах воєнного стану, транспорт, інфраструктура, закінчуючи питаннями допомоги хворим, медичним закладам тощо. Потім новий тест, да, от воєнний стан і широкомасштабне вторгнення. Скільки органи самоврядування спроможні? Зараз питання відбудови, відновлення взагалі, от постійно потреба відновлювати країну в тилу, наскільки органи місцевого самоврядування спроможні. Тепер євроінтеграція. От наскільки органи місцевого самоврядування спроможні користуватися взагалі хвилями європейської інтеграції, сплановувати стратегічно взагалі розбудову своєї громади і рухатися по цьому плану. Тобто, і звичайно, на кожному етапі виникає питання, і це якби це тільки в чиновниках стояло питання. Це ж і в головах громад, і в депутатах місцевих рад, і в мешканцях громад, і в громадських діячах, і членах виконавчого комітету. Тільки ми дуже часто думаємо про членів виконавчого комітету як про працівників виконавчих органів, про службовців. Але ж також треба розуміти, що членами виконавчого комітету можуть бути лідери громади, найвидатніші громадські діячі, чи підприємці, чи голова громадської ради, чи представник найбільшого бізнесу, чи економічної спільноти, фермерів, бджолярів, великого заводу, фабрики, кластеру IT, залежно від того, що це за громада і що там за економіка, це можуть бути дуже різні люди. І наскільки всі ці люди сукупно, ну, місцева громада, її лідери, от, наскільки вони спроможні взагалі бути учасниками всіх цих процесів. Це велике питання і, ну, якби, очевидно, що потрібно підвищувати спроможність місцевих громад. Коли ми говоримо про спроможність місцевої громади, про необхідність її розвитку і підвищення, тут питання, я би завжди пропонував дивитися значно ширше, ніж службовці місцевого самоврядування. Щоб ми дивилися на спроможність взагалі територіальної громади, брати участь у всіх необхідних процесах. І чому на це потрібно так дивитися? Тому що все-таки на місцевому рівні є демократія. Сьогодні ці люди, ми дивимося на них, вони там займають високі посади в місцевій громаді, а завтра їх самоврядування, громада, місцеві вибори змінили, і це інші люди. І від того можуть не одні неспроможні змінювати інших неспроможних, а може бути навпаки, що одних спроможних змінюють інші спроможні. Тобто питання все-таки загальної спроможності громади, її лідерів у різних секторах, це більш важливіше для того, щоб вони брали участь правильно у процесах відновлення. Тому що процеси відбудови вони охоплюють різні галузі, різні сфери. А є якісь інструменти, щоб більше місцевих мешканців залучати в якусь таку активну участь у розбудові громади? Ну, власне, Верховна Рада тільки за 2024 рік, тільки за останній час ухвалила два закони, які направлені. Один уже з них і підписаний президентом, тобто це для того, щоб збільшити взагалі прозорість, відкритість усього, що робиться всередині місцевого самоврядування. Другий законопроект на підписі у президента, це про те, щоб якраз думку людей більше враховувати. Зараз і третій теж у парламент ухвалив, він загальний, стосується і держави, і місцевого самоврядування, взагалі про консультації. Тобто є дуже багато різних потреб, відчуття того, що потрібно залучати більше мешканців у усі ці управлінські процеси. Звідки цей дефіцит і ще гострота взялася? Знову ж таки, воєнний стан, він зупинив виборчий процес. У нас в Україні відклали на час національні вибори, а вони завжди включають людей. Тобто парламентські вибори, Верховну Раду, президента вибори, а зараз уже і місцеві вибори на часі будуть через рік. Тобто вони всі такі процеси, вони активізовують дуже сильно мешканців і вони компенсовують там, де є нестача правильних механізмів і правильних організацій громадянського суспільства. Бо в нас ж не до кінця суспільство громадянське, і у великій кількості громад немає просто достатньої кількості різних акторів, суб'єктів, організацій громадянського суспільства, які могли би включати людей в ці процеси. От вибори це частково компенсовували, а зараз, так як вибори відкладені на певний час, то дуже актуальними стали ті розробки, які, власне, і парламент попроголосовував все, що було під рукою фактично, тому що частина з цих законопроєктів дуже довго лежали, насправді. От, а зараз вони стали дуже гостро в дефіциті, тому що так ми можемо, ну, і врятувати місцеву демократію, і людей більше включати. Тут теж питання ви трошки зачепили, що є дуже різні громади, є більш спроможні, є менш спроможні. З іншого боку, децентралізація знизила такий вертикальний зв'язок між центром і місцевими мешканцями, можливо, якимись населеними пунктами. А є горизонтальний зв'язок? Чи є у громад якісь мережі обміну досвідом, щоб вони навчали один одного, підвищували спроможність? Ну, по-перше, воєнний стан дуже швидко повертає цей вертикальний зв'язок. Тобто, що, наприклад, замість обласних державних адміністрацій в усіх областях виникли обласні військові адміністрації. І обласні військові адміністрації, вони і назву змінили з державної на військову, вони і психологічно вони себе ведуть більш
ну, потужніше, от, скажімо, намагаються відновити централізовані такі певні впливи. От, і другий момент – це у великій кількості територій, які були прифронтовими, у території, які були окупованими. Взагалі скасоване місцеве самоврядування, запроваджені місцеві військові адміністрації. Це лише сотня таких, але, тим не менше, наприклад, є спроби запровадити військові адміністрації, наприклад, там, де ну, місцеве самоврядування збереглося і виходить, наприклад, ну, дуже різна ситуація в Херсоні і у Чернігові. У Херсоні запровадили військову адміністрацію, місцеву, міську, і ця міська військова адміністрація стала частиною вертикалі, про яку ви згадали. Тобто міська військова адміністрація, обласна військова адміністрація, зверху адміністрація ну, загальнодержавна, Офіс Президента України. Угу. Да? От, а в тому ж самому Чернігові, наприклад, ситуація інша. Конфлікт між областю і містом вилився в те, що область спробувала запровадити міську військову адміністрацію, але парламент відмовився голосувати за скасування місцевого самоврядування, по великому рахунку, якщо так простіше сказати. От, і в результаті місцеве самоврядування збереглося, але міську військову адміністрацію не закрили. І вони в конфлікті, хоч міська військова адміністрація не має ніяких повноважень, але вона реально заважає місцевому самоврядуванню безпосередньо працювати. От, і в області повно претензій до, відповідно до місцевого самоврядування, міського. От, а у міського самоврядування з'явилася ще одна боротьба, окрім там комунальної, інфраструктурної, з руйнуваннями, ще з'явилася необхідність щодня приділяти увагу боротьбі з вертикаллю. Тому що от вам приклад того, як вертикаль насправді оживає. Тобто, це до чого важливо сказати, бо ви почали з того, який там стан реформи децентралізації. От, реформа децентралізації була лише частково реалізована, вертикаль залишилася ще, вона хоч і стала слабкою, такою вона рухалася до ліквідації і так далі, але воєнний стан змінив ситуацію. Він вертикаль цю оживив. От, вийшло, що в нас є вертикаль з минулого, яка сильна і потребує якраз забезпечити дефіцит на координацію. От, вона забезпечує ту реальну потребу, заради якої вона існує, і заодно зловживає у сфері місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування, яке і так було давно звинувачене у зловживанні місцевими виборами і популярністю на місцях іншими аспектами, там, неефективністю, ви підняли питання неспроможності, можна ще підняти питання корупційності і так далі. Цим успішно користуються представники вертикалів в претензіях до місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування не зупиняється нагадувати державі про те, що ви ж не просто так хотіли ліквідовувати вертикалі для того, щоб зробити нормальну систему місцевого самоврядування. Добре, що є євроінтеграція. Бо ми б давно би вже загрузли би в цій всій великій проблемі. Нам нагадує євроінтеграція, Європейський Союз постійно про те, що нагадуємо, що реформа децентралізації, розвитку місцевого самоврядування – це необхідна складова, власне, для того, щоб Україна стала європейською країною, в якій місцевий соціальний і економічний розвиток здійснюється на місцях. Нам, як громадянському суспільству, на що зараз треба звернути увагу, щоб оці зловживання не перетворилися такі на вже невідкатні? Ну, от я б хотів ще повернутися до теми про те, що ви запитали про горизонталь, бо раз вже піднімаєте питання громадянського суспільства. Тому що у місцевих громад, насправді, між собою є асоціації, і вони досить успішно налагодили контакти, взаємозв'язки всередині асоціації органів місцевого самоврядування. І виходить так, що в Україні є одночасно асоціація міст України, яка понад 1000 членів власне, об'єднує там всі великі міста і майже всі маленькі, і майже всі громади, вже сільські, селищні поприєднувалися. Тобто потужна величезна асоціація з досвідом понад 30 плюс років роботи. Є менше такі ну, потужніші, але теж досить мережуються між собою громади. Всеукраїнська асоціація громад, це асоціація об'єднаних територіальних громад, яка виникла тоді, коли громади, тобто це свіжіша асоціація. Крім того, є, зберегла свою роботу і є робота Української асоціації обласних районних рад, яка, в складі якої також входять і громади, а не тільки районні обласні ради. Тобто є асоціації місцевого самоврядування, є закон спеціальний про асоціації, а є ще організації, які займаються з містами. Тобто безпосередньо там, там асоціація енергоефективності, там асоціація малих громад, там, ну, тобто різні асоціації, які об'єднують ще по 10, 20, 30, по сотню громад, а інколи ведуть роботу ще на кілька сотень. А є ще мережування, і ту роботу підтримують міжнародні проекти. А є ще мережування в рамках міжнародних проєктів і в рамках міжнародної технічної допомоги, де залучаються підрядниками, виконавцями, в тому числі громадські організації для певних цілей. І виходить, що в принципі по горизонталі
громадські організації – це лише один з суб'єктів цих стосунків, і по горизонталі досить непогано місцеве самоврядування між собою спілкуються, передає один одному досвід, передає один одному практики, конкурують між собою, в принципі, за ресурси, за конкурси різні і так далі. Але от по горизонталі йде спілкування, тобто там клуб мерів до цього часу збирається. Тобто є дуже багато різних форм і інституцій, а також завдяки цій роботі, яку роблять міжнародні проекти технічної допомоги, міжнародні організації, які збирають дуже часто аудиторію представників місцевого самоврядування, є дуже багато оцьої по горизонталі спілкування. Ну там йде передача. А паралельно, як ми вже говорили про вертикаль, відновилася. І оця горизонталь не дає, звичайно, вертикалі укріпитися і установити. Ну, тобто ми точно не повернулися в минуле. Коли там, як сказав губернатор, так всі зробили сільські, селищні, міські голови. Але те, що в великій кількості областей є такі спроби, і те, що є такі тенденції, ну це теж тривожно. От я ще раз говорив, подяка Європейському Союзу за те, що дали нам зелене світло на вступ. Ну, от, і, звичайно, український народ, який прагне реально євроінтеграції, це все-таки складає хороший контакт для того, щоб врятувати ну, локальну демократію, місцеве самоврядування і взагалі сам підхід і принцип децентралізації. А ще по ходу з'являються, ну ж по ходу воєнного стану ще з'являються певні речі, які посилюють необхідність децентралізації з іншого боку. Ну, тобто, от, наприклад, останні атаки, які призвели до дефіциту вироблення електроенергії. Вони призвели до необхідності застосування різних екстраординарних методів, у тому числі децентралізації в сфері енергетики. Тобто, а що це означає також в тому числі те, що сільські, селищні, міські ради і громадянське суспільство, громадські організації в тому числі, стають гравцями. Ну, на цьому полі. От, тому що там громадські організації можуть робити невеликі проекти з сонячною електростанцією чи теплонасосом у маленькому амбулаторії, бібліотеці чи спільній зоні користування ОСББ, як види на межі економіки і громадянського суспільства. ОСББ можуть реалізовувати проекти в багатоповерхових будинках, органи місцевого самоврядування можуть реалізовувати комплексні проекти на комунальних підприємствах, на водоканалах, на каналізаціях, на лікарнях, спільно з громадськими організаціями або без міжнародними партнерами або без, з державою або без, держава свої відповідно ділянки бере, бізнес, зрозуміло, гравець свої ділянки бере, це все децентралізація, і це що посилює? Саму ідеологію децентралізації, тобто показує, що децентралізація це ефективно, це корисно, це найкращий спосіб реагувати на кризову ситуацію. От є проблема енергетики, і є конкретний, тобто, а це ж, ну, б'є і на позитив взагалі розуміння поняття децентралізації як така. Тобто, насправді, з децентралізацією все буде добре, але те, що поки буде воєнний стан, постійно буде оця от річ, про яку ви говорили, тиск верticалі, спротив горизонталі, спілкування по горизонталі між собою, зворотня реакція, ну і таке постійно, воно таке буде. На завершення хочу вам поставити питання, яке хвилює мене особисто. Моя рідна громада зараз окупована. Що очікує такі громади після звільнення, після перемоги? Чи якісь спеціальні програми реінтеграції? Можливо, до них буде якийсь інший підхід застосовуватися? Ми вже маємо відповідь на ці питання, насправді. Але як ви думаєте, от коли вашу громаду звільнять, в якому вона буде в фізичному стані? Ну, це залежить від того, чи будуть бойові дії через неї проходити. Власне. Так. Ну, тобто, і ці бойові дії, знову ж таки, навіть самі бойові дії, вони ж можуть бути теж різного характеру. Тобто, як ви думаєте, коли от це от відбудеться? Я розумію, що ви, можливо, зараз скажете, я не знаю. Але от як ви думаєте, бойові дії пройдуть певний вид, але громада більш-менш збереглася? І громаду ми звільнили. Херсон, приклад, звільнення, да? А потім вже руйнування пішли вже пізніше. От, багато громад під Києвом такі є, тобто, що і сильні руйнування були. От, а є приклад те, що ми зараз бачили, коли Збройні Сили звільняли Роботинне, або коли ворог захоплював навпаки Бахмут, то це руїни. Так? Тобто це просто ну, заміновані руїни з небезпечними снарядами навколо мінними полями, тобто це важко назвати умовами придатними для проживання. Я правильно розумію? Ви не знаєте, в якому стані буде ваша громада. А є якісь підходи для таких громад, що такі ми там не чіпаємо, як роботи на умовне, і для громад, які звільнені більш-менш в цілісному стані, там живуть люди, наприклад, можливо, там будуть якісь зовнішні адміністрації тимчасово. Ну, давайте подумаємо логічно. От я вам особі, що більш-менш громада, ну, хоча б на відсотків 40-50 капітальні споруди стоять, навіть на 30, навіть на 20. Тобто є щось ціле. Хай буде в усіх окна повилітали, хай буде в усіх там дах, або підвал, або під'їзд, але ну хоча б більш-менш хоч щось частково там живе. Точно громада оживе.
Ну, тобто частина людей повернеться, буде відновлювати, відбудовувати громаду, правильно? Тобто з цією громадою все зрозуміло. Тобто залежно від величини і горя, руйнувань і так далі, буде коштувати вартість, тривалість, ну, складність. Але зрозуміло, що ця громада в певному вигляді, в певному стані оживе. А от якщо громада в ноль, вщент, от повністю, а в нас такі, на жаль, є, да? Мар'їнка. Тобто повністю, все зруйновано, от повністю. Там ключове буде люди. Я би пропонував такий підхід. Є члени цієї територіальної громади. Хай буде зараз вони ВПО, зараз вони роз'їхалися, зараз вони закордон. Ну вони є співвласниками цієї громади, вони членами цієї територіальної громади. Це їхнє фактично, тобто кому належить спільна площа їхня? Це їхня співвласність. Кому належать їхні руїни, їхніх соціально-культурно-побутових комунальних установ? Це їхня співвласність. Там їхня приватна власність. Там є залишки, хай буде в нього там будинки не залишилися, но город або сад, хай буде він замінований. Це його приватна власність, це його город або сад. Тобто є люди, члени територіальної громади, є люди, навіть якщо немає співвласності, немає власності, тебе там батьки на цвинтарі лежать. Ну навіть якщо в тебе немає там навіть цього, в тебе там дитинство пройшло. Тобто є певні люди, які пов'язані з цією громадою. Є люди, для яких ця громада тут в серці. Вона для них відгукується. Ці люди будуть вирішувати. Бо дивіться, от може бути так, що не так уже і страшна ситуація, але люди подивилися на свої руїни і сказали: не хочемо це відновлювати. То який варіант? Громада відновлюватись не буде. Інший варіант. Хай буде там, ну, так зруйновано, що, ну, що просто катастрофа. Але члени цієї громади, люди, прихильники цієї громади, ті, хто люблять цю громаду, люди, члени громади, громада – це люди. Вони приїхали туди, не знаю, в вагончиках, в кібітках, в землянках, в тимчасовому житлі, на руїнах, у завалах, з військовими, з МНСниками, з розміновувачами, допомагають це все навести лад, роблять перший будинок толокою, другий будинок толокою, третій. І ці люди хочуть там жити. Ну що, і хто їх зупини? Та три кордони МЧС постав і сказав, входити не можна, все заміновано, заборонено, громаду закриваємо і так далі. Люди все одно зайдуть всередину і все одно відновлять свою громаду. Ну тому що це, якщо їм це в серці, якщо їм це болить, якщо вони люблять цю територію, ну ця громада буде жити. От, а якщо люди вирішать інакше, ну то зрозуміло, теж людей можна зрозуміти. Буде, це буде вирішуватись в кожному окремому випадку, де тотальні руйнування. Там, де хоч трохи залишиться живого, в мене сумнівів немає, що ми там відбудуємо, відновимо громаду. Головне нам тільки її звільнити. Дякую вам за розмову, за таке оптимістичне для мене особисте завершення, що де є люди, де там є Україна, і там ми все відбудуємо. Це був подкаст «Відбудова» від аналітичного центру «Vox Україна» і я, Ксенія Аликанкіна.